Боротьба за найбільший у Східній Європі торговельний центр Барбашово вийшла на новий рівень. Міська влада вдалася до кардинальних рішень. Якщо раніше мер хотів цей розкручений бізнес перевести у комунальну власність, то тепер риторика змінилася. Як, розкажуть мої колеги. Після невдалих спроб захопити найбільший у Східній Європі торговельний центр Барабашово, міська влада вдалася до радикальних дій. Мер Геннадій Кернес вирішив просто знести частину території ринку. І обґрунтування для цього знайшов. Треба прокласти нову автомагістраль. Обговорити цю ініціативу запросив підприємців. На зустріч їх пропускають суворо за списками. На великих моніторах презентують схему будівництва. Автошлях пролягатиме від академіка Павлова до станції метро Київська вздовж метромосту біля ринку Барабашово. Без робочих місць залишаться сотні людей. Обеспокоєні порядка 1500 об'єктів попадають під снос, і от вони задають питання, значить, нову дорогу строїти зібралися, старі дороги, які немає, ну, їх би як відновити. Відремонтувати наявні дороги, знайти альтернативний шлях, де можна було б збудувати автомагістраль. Будь-які пропозиції підприємців у залі чути не хочуть. Позиція міського голови Геннадія Кернеса безкомпромісна. Павільйони знесуть, дорогу будуватимуть. Существують ли якісь проєкти, які зв'язані з альтернативною дорогою? Смотрите, ребята, чтобы вы все знали, не существует никаких альтернативных проектов, потому что эта земля была зарезервирована для строительства так называемого метромоста еще в 1953 году. Наша задача ее построить, ваша задача, значит, не упираться, а помогать городу развиваться. Значит, в любом случае... Если кто-то будет затягивать процесс, ну, значит, будем действовать в рамках действующего законодательства. Щоб заспокоїти обурених підприємців, Кернес обіцяє надати їм торговельні місця на місці таксопарку. І з цим приватники категорично не погоджуються. Кажуть, на Барабашово працюють понад 20 років. Пережили не одну кризу. Зі зміною місця торгівлі втратять свого покупця. І вже завтра без заробітку можуть залишитися тисячі родин. Не побачив я того, що хтось попереживав за підприємців, тобто за нас, от в частності. Сказали, да, ми вам дадимо якісь місця, от показали, де, відстроїмо. Відстроюють місця, опять же, а як же ті покупателі, які годами нарабатувались? Проти підприємців переходу в нову, створену міською радою, комунальну структуру. Кажуть, у Харкові жоден ринок не належить містові. Нас хочуть насильно затащити всякими уговорками в комунальне підприємство. Як я тільки що сказав міському голові, к сожалению, 99% підприємств, знаходящихся в місті Харкові, являються убиточними. Зачем нас затягивать в заведомо убыточное предприятие? Просто это как таковая схема. Оно сначала называется коммунальное предприятие, через время оно становится неприбыльным и переходит в руки немало знакомым людям. Переманювання підприємців у комунальну структуру, знесення частини Барабашово та будівництво автомагістралі – все це політична гра міського голови. Так ситуацію прокоментували представники торговельного центру. Кажуть, через власні амбіції Геннадія Кернеса можуть постраждати тисячі підприємців, які вчасно та повним обсягом сплачують податки та наповнюють місцевий бюджет. Питання дороги, питання розвитку інфраструктури не може бути чинником тиску на підприємців. Тим більше на підприємців такого торговельного центру, як Барабашово, оскільки Барабашово годує десятки тисяч родин Харкова, Харківської області і є важливим об'єктом для всього Сходу України. На жаль, ми бачили, що сьогоднішнє питання розвитку інфраструктури перетворилося на навколополітичний момент. Ми бачили у залі присутніми представників декотрих радикальних організацій, які допомагають так званим ініціативним групам розхитувати ситуацію. Підприємці торговельного центру не чекатимуть, доки до їхніх павільйонів приїдуть бульдозери. Кажуть, відстоюватимуть свої права в суді. Андрій Кривець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер, Харків.